відбутися суд в Мостиськах по обмеженню волі Давида Сепараліза. Тому ми сьогодні вирішили зібрати вас для того, щоб більш детально розповісти про ту анархію, про те беззаконня, яке робиться в нашій державі. Будь ласка. Дякую дуже. Приветствую всех. Спасибо, что нашли время и интересуетесь теми событиями, которые происходят вокруг нас лично, нашей политической силы, тех псевдосудов и имитаций государственных институтов, которые сегодня превратились в легальное оружие репрессий, в легальное, легализированное оружие прессинга на политических оппонентов. И невозможно, наверное, найти в истории Украины или постсоветских стран оппозиционера или человека, который отстаивает порядочную свою точку зрения или борется за правду, на которого не весили бы липовые уголовные дела, обвинения, суды, которые не проходил бы СИЗО и так далее, и так далее. Эта эпоха, конечно, не заканчивается, ее никто не закончит, кроме нас и вместо нас. Поэтому мы 18 числа, опять же, собираемся на следующем мирном марше с нашими друзьями. Еще раз пользуюсь возможностью и призываю всех. У нас не будет другого инструмента, кроме мирного протеста, для того, чтобы это все поменялось в нашей стране. Наверное, Валерий Коломец, мой адвокат, в двух или трех словах объяснит те детали юридического фарса и бреда, которые пытаются на нас повесить. Я просто хочу в двух словах добавить, что за последние 4 года после Майдана я пристально наблюдаю за деятельностью правоохранительных органов, за те институты, которые или мы пытались строить, или кто-то другой рассказывает нам, что пытается построить, за которые мы платим 69 миллиардов гривен ежегодно с государственного бюджета. И за 4 года не было пока еще ни одного обвинительного акта, даже против среднего уровня коррупционера в стране, в самой большой стране Европы, где самый высокий уровень коррупции, самая низкая экономика, самый низкий уровень показателей экономики на душу населения, к сожалению, в Европе. Ни одного, подчеркиваю, ни одного еще вырука криминального еще пока еще не было, и ни один чиновник, даже в средней ланке, не сидит. Кто сидит в украинских тюрьмах? Сидят неимущие люди, которые ни с кем не могут договориться или выкупить свою свободу. Сидят добробаты, добровольцы, которые защищали нашу страну. Сидят или собираются посадить политических оппонентов. Дела по политическим оппонентам, особенно такого крупного калибра, который власть реально боится, ускоряются со скоростью света. Мы все это прекрасно увидели на примере Михаила Саакашвили. Наверное, мало найдется таких примеров, классических примеров в истории разных стран, когда политическое преследование фактически добивается или достигает всех компонентов, которые нужно до физического уничтожения. Ну, слава богу, пока до этого не дошли. Мы проходили узбавление громадянства коварным образом, когда человек находился в командировке. Мы проходили недопуск и полное отсутствие, значит, возможности человека защититься в судах в стране, где гражданин которого он является, где он проживал, где платил налоги, такого еще не было в мире. Мы увидели остановление поездов, блокировку поездов, где пострадало несколько тысяч невинных граждан Украины, не граждан Украины, которые собирались и возвращались обратно в Украину из-за единственной причины не пустить единственного человека Саакашвили в страну. Мы увидели наляпанные уголовные дела, так называемое дело Гурченко, которое сейчас чудесным образом приостановила прокуратура. Мы увидели со скоростью света административные суда, где мы обжаловали действия президента Украины, его беспредел, которые за считанные дни фактически закончились, и мы увидели беспрецедентную консолидацию административного ресурса. Я, как человек, который уже 4 года живу в Украине, и первый мой приезд, кстати, был во Львов, 2008 года, я в Украину попал первый раз во Львове, много раз разговаривал с львовянами, и еще не было прецедента, чтобы кроме административного ресурса на территории Украины и Львовской области, на Западную Украину, сгонялось такое количество тетушек, которых я увидел на Краковце собственными глазами, и это все, слава богу, запечатлено на наших фейсбук-стримах. Такое количество тетушни и бандюков ни один президент, даже Янукович, не посмел бы направить
на Западную Украину. Мы стояли на границе с Польшей, страной, где вот эти все препятствия преодолены уже 10-20 лет назад. Страна растет сумасшедшими темпами. Украинцы за рыбичанами работают сегодня в Польше. У нас самый высокий уровень иммиграции и так далее. И фактически где-то 300-400 метров вперед, то есть на территории Польши, уже давно забыли, что такое тетушка. Там никто не останавливает поезда, там коварным образом никого не заберет гражданство, там не сажают друг друга на лепильными дипломными делами. Почему я это все рассказываю? Просто всем хочу напомнить, что вот оказывается та прокуратура, которая закрывает дела по Злачевскому, которая не имеет претензий к Иннокевскому, которая не имеет претензий к разным преступникам реально, которая раскрывает тех агентов, например, НАБУ, которые борются с реальной коррупцией и прогрессом, за прогресс в этой стране, та прокуратура решила сегодня засудить меня во главе с Юрием Луценком. И еще раз повторяю, то есть никакой разницы, к сожалению, между, например, российской прокуратурой и украинской сегодня нет по модели работы. Там тоже судят оппозиционеров, там тоже их не допускают на выборы и так далее. То есть они хотят постмайдановскую Украину реально перетворить и превратить в периферийную провинциальную Россию фактически. Ну, во главе с президентом вышиванки просто. Вот эта разница, что всем сам замыливали глаза и говорили, что вы знаете, вот все нормально, просто вот Путин и война, поэтому эти должны досидеть, и во время войны мы не должны мешать ворам воровать. Такого не будет. Я еще раз повторяю, что уголовными делами, этими левыми, липовыми обвинениями меня лично не остановить, нашу команду не остановить, и мы будем бороться до конца. Спасибо за внимание, передаю слово Валерию Коломец, и буду рад ответить на все ваши вопросы после комментариев Валерии. Дуже дякую, вітаю вас, шановні журналісти, колеги. Отже, я буквально коротенько опишу більш людською мовою, власне, суть обвинувачення щодо Давида Сатаравідзе, і вже в подальшому можемо перейти до ваших конкретних запитань. Отже, як ми знаємо, в народі, в принципі, називають це провадження, це, власне, справа щодо перетину, прориву кордону, так би мовити. Але хочу вказати, що на сьогоднішній момент Давіду інкримінують і обвинувачують його фактично в 4 злочинах. Перший з цих злочинів, про які так само широко досить відомо, це власне те, що нібито він з невідомими особами, вступивши в якусь злочинну змову, паралізував роботу пропускного пункту Шевині. От прийшов і одразу після цього якимись своїми закликами, причому заклики, які звучали, це слава Україні, зокрема, власне паралізував роботу пропускного пункту. Але тут є досить значний нюанс. Зокрема, те, що на той момент, який, власне, інкримінують Давіду, що нібито він своїми діями вчинив цей злочин, пропускний пункт Шевині вже не працював, оскільки в 6-й годині вечора було повідомлено, одразу як тільки автобус, який перевозив, зокрема, Михайла Саакашвілі, вже під'їхав до польсько-українського кордону, одразу на пропускному пункті, виключно для того, аби локалізувати цю місцевість для того, щоб в подальшому вже евакуювати осіб і здійснити певні так само інші дії, які, як ми побачимо вже по ходу того, як будемо розглядати дане кримінальне провадження в суді, здійснені не були. Отже, як ми всі розуміємо, зупинити роботу якоїсь установи, яка фактично на даний момент не працює, неможливо. Більше того, хочу вказати, що на той момент так само і з польської сторони так само пропускний пункт не працював. Оскільки наші прикордонники, в відповідності до всіх внутрішніх інструкцій, повідомили про те, що вони зупинили роботу в 6-й годині, і тому вони пропускати ні автомобілів, ні так само людський потік не матимуть змогу. Ізвиняюсь, маленький коментар додавлю, репліку, то есть. Очень интересно, что из обвинительного акта вообще исчезла ситуация с так называемым заминированием пропускного пункта Шевини. Его нет. Как будто этого не случалось и как будто этого не происходило. То есть, когда Саакашвили вернулся отстаивать свои права в Украину в суде, его встретили с таким простым, значит, уведомлением, что разворачивайтесь, тут опасно находиться, мы вас не пропустим не из-за того, что вы не гражданин Украины, не из-за того, что вам у нас есть какой-нибудь наказ. Просто пропускной пункт не работает. И разворачивайтесь обратно. И очень интересно, что в официальных показаниях пограничная служба дает показания, что организацию того, что мне сейчас меняют как преступление, вместо того, чтобы рано или поздно это вменить одного единственному человеку страны, Петру Алексеевичу Порошенко, который организовал беспрецедентное такое преступление в стране,
от которого пострадало много людей. Не одни Саакашвили, а много людей, которые в поезде находились, которые находились на границе в тот момент, которых не пропускали и влево, и вправо. Это простые люди, которых просто зажали и так далее. Беспрецедентное количество государственного ресурса и пограничников, оказывается, было задействовано на учениях вместе с работниками МВД для того, чтобы один единственный человек, Саакашвили, не пересек границу. Даже представьте себе, с Одесской области, с города Измаила, привезли дополнительный, значит, эшелон пограничников для того, чтобы усилить пропускной пункт Раковец-Телешени. То есть 1200 километров проделали люди в Измаиле, для того, чтобы прийти и не впустить Саакашвили в страну. Но организацию меняют не Сапаролидзе, ни Порошенко, ни Авакову, ни главе прикордонной службы и так далее. И это все есть в официальных показаниях пограничников, которые зафиксированы в административном судебном решении. Которые говорят, что да, мы проводили учения, полтора месяца тренировались и готовились для того, чтобы не пропустить одного человека. Я тут ще трошечки доповню. Насправді ці всі речі, власне, підготовка до перетину кордону, власне, Михайлом Саакашвілі, тривала не менше, ніж 2 місяці. Навчання, спеціальні наради відбувалися, власне, в нашому Львівському управлінні національної поліції за головуванням пана Середи, який він проводив спільно з іншими відомствами, і так само з Державною прикордонною службою. Нарад цих було, наскільки я пригадую, 2-3, можливо, трошечки більше. Де вони збиралися і регулярно обговорювали, яким чином вони можуть саме посилити фізично кордон України для того, щоб в разі повернення однієї персони Михайла Саакашвілі все ж таки не дозволити йому, який мав повне право перетнути кордон з Україною, все ж таки це зробити. І це дійсно все відображено в матеріалах кримінального провадження, які нам, зокрема, відкрили під час того, як вже передавали справу до суду. І ми це все вже більш детально будемо озвучувати конкретно в судових засіданнях. Далі я тоді перейду зараз до другого обвинувачення. Це саме переміщення. Досить цікавим було і абсурдним те, що спершу Давіду інкримінували те, що він перемістив через державний кордон ряд журналістів міжнародних ЗМІ, українських журналістів, народних депутатів. І так десь побіжно згадували про Михайла Саакашвілі. Подальшому сторона обвинувачення. Тобто мені вміняли, звиняюсь, вот на, якщо просто об'яснити, мені вміняли, що я, не знаю, там, на своїх речах, или, ну як я перенес, или договорився з журналістами Reuters, France Press, 1+1, Рустави 2, и Нюсуана, что я незаконным образом их переведу через границу. То есть договорились, наверное, они мне заплатили еще за это изначально, из-за того, чтобы они вернулись, то есть граждане Украины вернулись в свою страну. Или не граждане Украины одновременно. Ну, абсурд, конечно. Ну, от, власне, сторона обвинувачення теж в подальшому згадала, приблизно, напевно, почитавши якісь нормативно-правові акти, що все ж таки не можна заборонити громадянину України перетнути кордон з Україною і повернутися в Україну. І тому магічно все ж таки якимось способом трошечки поміняли спочатку підозри, в подальшому вже обвинувачення. І на сьогоднішній момент Давіду інкримінують власне те, що він перемістив Михайла Саакашвілі через державний кордон. Знаєте, досить цікава ситуація, тому що так само вчинили власне і працівники Державної прикордонної служби, які з 12-го, так? Числа минулого місяця, так само незаконно, от вони дійсно незаконно перемістили Михайла Саакашвілі через кордон Україна-Польща. Але знову ж таки, якщо ми повертаємося до ситуації Давіда. Тут який нюанс? По-перше, жодним чином не вказано, яким же саме способом діяв Давід. Чи він в автівці, в багажнику перевозив Михайла Саакашвілі, переніс його, перекинув. Невідомо нам на сьогоднішній момент. І тут насправді ще є досить цікавий юридичний факт. В обвинувальному акті вказується, що особа без громадянства Михайла Саакашвілі, власне, була об'єктом цього злочину. Але на момент перебування, як Давіда, Михайла Саакашвілі, усіх інших осіб, які там перебували, власне, в той момент, ніхто не знав і не бачив указа, яким би було дійсно позбавлено Михайла Саакашвілі громадянства України. Більше того, вказано в обвинувальному акті, що Давід Цекверелідзе достеменно знав про існування цього указу. Але я хочу зазначити, що на той момент вказаний указ не було представлено навіть Михайлу Саакашвілі. Тому він, як особа, яка мала громадянство України, паспорт відповідно, прибув власне до пункту пропуску для того, щоб вже в подальшому
пройти усі належні передбачені законом процедури. Таким чином, жодним ми не можемо говорити про те, що взагалі тут відбувався власне незаконний перетин, але тут тим більше переміщення особи, яка мала право пройти цей державний кордон. Я вже мовчу про те, що навіть якби йому вже і на той момент довели до відома цей указ, все одно він має і конституційне, в тому числі, право повернутися і представляти свої інтереси в судових інстанціях України. Ще два обвинувачення, вони насправді дуже, вони дублюють одне одного. В нас є потерпілий працівник Державної прикордонної служби. Тут в нас... Дежурний потерпілий. Так, в нас досить проблематично з потерпілою особою. Чому? Тому що ми досі не можемо зрозуміти, в принципі, сторона обвинувачення, тому, напевно, дві статті інкримінує. Яким же ж, власне, чином ця особа стала потерпілою від дій Давида Сакваринця? Тому що одна стаття говорить про те, що Давид вчиняв опір даному працівнику Державної прикордонної служби, а інша стаття каже, що він вчиняв вплив. Вплив. Щоб ви розуміли, вплив, так. Ну, тобто це коли, наприклад, особа підходить і намагається вмовити, погрожувати якимось чином, або іншим шляхом, власне, змусити не фізичним, не фізичним якимось впливом, більше психологічним, вчинити певні дії. Загіпнозувати. Так. Тому, власне, ми так розуміємо, що, напевно, мав все на увазі гіпноз, хоча, в принципі, не зовсім зрозуміло, як при тому всьому міг свій Давид здійснювати опір. Тут теж цікавий момент. Яка Шпіровська мова показувала через YouTube. Оскільки, насправді, одночасно з тим є ряд осіб, яких за перебування, власне, на пропускному пункті Шевині, приблизно за аналогічні дії притягнули до адміністративної відповідальності, власне, за опір, як склад адміністративного правопорушення. Але чомусь, коли ми говоримо про колишнього заступника Генерального прокурора України, який, зокрема, одна з останніх справ відомих, це була справа брилянтових прокурорів, які я навіть не пам'ятаю, чи зараз засуджені, чи можливо ні. Ні, тоді ось сюди гуляють. От. То чомусь, власне, щодо нього, сторона обвинувачення, зокрема, прокуратури Львівської області, вирішила все ж таки, по-перше, обрати кримінальну відповідальність, і, по-друге, самі заплутались навіть в обвинуваченнях, тому що, де-факто, ми так і не знаємо, якими самими діями було здійснено вплив або опір на цього конкретного працівника Державної прикордонної служби. Ще б хотіла додати з даного приводу, що за весь час досудового розслідування вказана особа жодного разу не була на спільних слідчих діях з Давидом, Давида не впізнавала. Тобто, яким чином взагалі було ідентифіковано, що він мав безпосередньо навіть стояв поряд з цією людиною, на сьогоднішній момент нам невідомо. Більше того, хочу зазначити, що під час ознайомлення з матеріалами кримінальної справи ми побачили, що дійсно сторона обвинувачення все ж таки проводила певні слідчі дії, зокрема, відтворювала місце події, так би мовити. Але, на жаль, нас не запросили на цю дію. Тому що вони там відтворювали, що там відбувалося, нам так само невідомо. Дякую. В принципі, це все, що я можу сказати. Якщо у вас є запитання, дякую, більш конкретно. Зараз запитаємо, запитання до двох спікерів, хто захоче, то відповість або доповнення. Я так зрозуміла, ця судова справа стосується, щоб вас, пане Давиде, позбавити свободи пересування Україною. Про що конкретно йдеться? Про домашній арешт, нічний домашній арешт і так далі. І друге питання, чи хтось з нардепів братиме вас на поруки? Я з дозволу Давида зараз відповім на це запитання. Отже, дивіться. Під час дня завтра буде відбуватися підготовче судове засідання. Під час підготовчого судового засідання, так само, як і під час будь-яких інших судових засідань, сторона обвинувачення має право ставити питання з приводу застосування певного запобіжного заходу. Зокрема, ви кілька з них зараз перелічили. На сьогодні нам невідомо, чи буде ставити прокуратура Львівської області завтра, власне, це питання. Як ми пам'ятаємо, у березні місяці ми вже розглядали питання з приводу застосування до Давида запобіжного заходу. Як я пам'ятаю, там навіть було досить абсурдне бажання прокуратури, щоб Давид не залишав місто Львів. Ну, нам пощастило, суд до нас дослухався і відмовили в прокуратурі до застосування даного запобіжного заходу.
стверджувати, чи буде завтра ставити прокурор питання щодо застосування будь-якого обмеження до Давіда, або не буде, ми на сьогоднішній момент не можемо. А на основі чого у вас є такі припущення? Відповідно до законодавства вони мають це право. А, вони мають? Так, вони мають це право. І подумки? Минулого судового засідання, дивіться, в нас така ситуація, що під час того, коли ми перший раз розглядали це питання, був ряд народних депутатів, які, власне, пропонували брати на поруки Давіда. На сьогоднішній момент, оскільки в нас немає точної, достовірної інформації з приводу того, будуть до нього застосовувати запобіжний захід чи ні, ми не розглядали це питання, але точно вам можу сказати, що ряд народних депутатів будуть виступати свідками з нашої сторони. І, зокрема, ряд народних депутатів завтра так само будуть присутні під час підготовчого судового засідання. Прошу, друзі, хто ще має питання? Попросимо. Значит, когда подведем уже итоги, как по-русски? Итоги, да. Спасибо еще раз. Все мы видим, к сожалению, что происходит и что творится. Это дело мы, конечно, доведем до конца, так называемое дело. Очень, очень обидно, когда весь государственный административный ресурс уходит на вот этот бред, а не реальную борьбу с преступностью. То есть, ну, наверное, сложно представить, что я человек, который с 21 года работал в правоохранительной системе разной, причем и строил эти институты в разных странах уже, я совершил бы столь страшное преступление против Украины, против государственности Украины. Переводил, занимался каким-то незаконным трафикингом людей через границу или гипнотизировал там пограничников и так далее. Но я понимаю, что ни у министра МВД, ни у генерального прокурора нет юридического образования, и президент просто дал команду и сказал, что давайте по полной. И вот дали команду, а тут тем ребятам, которые работают во Львове, или в МВД, или в прокуратуре, надо же это исполнять каким-то образом. Да? Потому что ментальная система выстроена таким образом, что ну, не сделаешь, то не будешь работать. Тебе сломают за это хребет. Но я обращаюсь ко всем таким ребятам, исполнителям, не надо, ребята, не только в отношении меня, но и любого другого человека, когда вы считаете, что с ним обходится несправедливо, не надо в этом участвовать. Потому что рано или поздно все поменяется. И те люди, которые будут на частных самолетах убегать из этой прекрасной страны и оставлять ее тем людям, которые реально будут заниматься ее строительством, никто про вас не вспомнит. Ни на Мальдивах, ни на Сейшелах, ни в Лондоне, ни в Цюрихе, нигде. Про вас, про простых исполнителей никто не вспомнит. И я понимаю, что потом все будут приходить и говорить, что я ни при чем, я был простым исполнителем, но это время исполнителя, хорошего исполнителя должно закончиться. Поэтому спасибо еще раз. Завтра будет интересный, наверное, день. Будем надеяться, что мы будем иметь возможность максимально показывать, используя и с помощью ваших СМИ, вот этот весь бред всей Украине, для того, чтобы люди видели, где правда, а где несправедливость. Спасибо всем.